Хто помер, але не забутий, той безсмертний. Ніколи не засуджуйте людину, доки не пройдете довгий шлях у її черевиках. Вами керує той, хто вас злить. Будьте уважні до своїх думок, вони – початок вчинків. Хто бере, наповнює долоні, хто віддає, наповнює серце. Той, хто перемагає інших, сильніший, а переможець самого себе могутній. У світі немає нічого слабшого води, але вона може зруйнувати найтвердіший предмет. Коли множаться закони та накази, зростає тільки кількість злодіїв та розбійників. Розумний щодня поповнює свої знання, мудрий щодня стирає зайве. Хто переміг іншого, той сильний, хто переміг себе, 100 крат сильніший. Передбачити можна все, окрім майбутнього. Легко досягнута згода не заслуговує на довіру. Істинні слова не бувають приємними. Приємні слова не бувають істинними. Той, хто говорить, не знає. Той, хто знає, не говорить. Якщо ви перебуваєте в депресії, значить ви живете минулим. Якщо ви стривожені, значить ви живете в майбутньому. Якщо ви в стані миру, значить ви живете сьогоденням. Немає більшого нещастя, як невміння задовольнитися тим, що маєш. Вірні слова не витончені. Красиві слова не заслуговують на довіру. Добрий не красномовний, красномовний не добрий. Хто знає, не доводить, той, хто доводить, не знає. Голос істини неприємний слуху. Шукайте і пропустіть, не шукайте і знайдете. Припиніть шукати і будьте, просто будьте, і на свій подив ви знайдете. Нема гріха гіршого за пристрасть. Те, що стискають, розширяється. Те, що послабляють, зміцнюється. Те, що знищують, розквітає. Хто хоче забрати щось у іншого, неодмінно втратить своє. Реагуйте інтелігентно навіть на неінтелігентне звернення. Помірність – це перший ступінь чесноти, який і є початком моральної досконалості. Той, хто вміє ходити, не залишає слідів. Той, хто вміє говорити, ніколи не зачіпить словом. Краще бути м'яким зовні та всередині, ніж твердим зовні та м'яким усередині. Правдиві слова не витончені, витончені слова неправдиві. У прагненні до ідеального не забувайте жити. Нема нічого м'якшого і гнучкішого, ніж вода,
але спробуйте причинити їй опір. Будьте задоволені тим, що маєте, радійте тому, що відбувається з вами. Біда всього світу походить із дрібниць. Той, хто знає міру, задоволений своїм становищем. Ніхто не стане дертися вгору, якщо все найкраще залишиться внизу. Ніхто не стане красти, якщо найдорожче стане доступним для всіх. Якщо ти щиро хочеш побачити, як сонячне світло грає на листі, у тебе повинні бути чисті вікна. Цілісна істота знає, не вивчаючи, бачить, не дивлячись, і досягає, не роблячи. З глини робиться горщик, але лише заради порожнечі, що всередині. Якщо ви хочете здійснити подорож завдовжки 1000 миль, вам треба зробити спочатку хоча б один крок. Якщо хочеш, щоб люди йшли за тобою, іди за ними. Якщо дати мутній воді відстоятися, вона стає прозорою. Навіщо жалкувати про житло, в якому прожив всього один день? Лише той, хто має силу, може давати її іншим. Шлях у 1000 миль починається з першого кроку. Той, хто нехтує своїм життям, тим самим цінує своє життя. Якщо ти задоволений собою, це значить, що ти багатій. Голос істини не витончений, а витончена мова брехлива. Той, хто знає інших – науковець, той, хто знає себе – мудрий. Чи то мені снилося, що я метелик, чи мені зараз сниться, що я людина? Хто знає багато – мовчазний, а хто говорить багато – не знає нічого. Коли немає ворогів, немає війни. Все у світі росте, цвіте та повертається до свого кореня. Як тільки зрозумієш, що нічого не потребуєш у світі, світ стане твоїм. Якщо ви намагаєтесь змінити світ, він залишиться непереможним. Друзі, дуже дякую, що переглянули це відео. Поділіться, будь ласка, цим відео зі своїми рідними та знайомими. Усього вам хорошого. До зустрічі!